Ужгородські правоохоронці затримали 56-річного тренера з боксу. Його підозрюють у розбещенні неповнолітніх. Тренер зі своєю юнацькою командою розмістився в одному із готелів Ужгорода в очікуванні проведення змагань. За словами 14-річної вихованки чоловіка, останній без дозволу зайшов до її кімнати, побачив дівчинку у халаті та став чіплятися. У мережі з'явився і аудіозапис діалогу тренера та юної спортсменки. Ви лізьте до мене, не шарпайте мене, ви не маєте права до мене взагалі лізти. Чи знають дівчинки? Хорошо, хай знають, що ви лізьте до мене, шарпайте. Успокойся. Ви мені телефона поб'єте. У Києві шкільний завгосп напав на 10-річну дівчинку у ліфті. Чоловік підозрюється у розбещенні. Як повідомили столичні правоохоронці, 31-річний заступник директора з господарської роботи однієї зі шкіл столиці вистежив дитину дорогою зі школи. Її наздогнав у під'їзді будинку чоловік, зайшов з нею в ліфт, чіплявся до неї і намагався затягнути на горище дому. У Львові пастора Євангельської церкви судитимуть за розбещення і гвалтування дітей. 46-річний керівник християнського молодіжного товариства протягом 15 років розбещував дівчат віком від 11 до 14 років у підсобних приміщеннях на території храму. Усього ж щодо підозрюваного розпочато 11 кримінальних проваджень, які налічують 147 епізодів розбещення і зґвалтувань неповнолітніх, повідомили львівські правоохоронці. Правоохоронці передали на розгляд суду обвинувальний акт щодо 46-річного львів'янина. Поліцейські встановили особи жертв зловмисника. На час скоєння злочинів вони були малолітніми дівчатами. Перші факти розбещення та зґвалтування датуються 2005 роком. Це лише кілька резонансних злочинів сексуального характеру проти дітей, про які стало відомо останнім часом. Об'єднуєш наведені вище історії те, що розбещували дітей працівники освітніх закладів. Аби убезпечити неповнолітніх від схильних до педофільної поведінки людей, ще у січні 2020 року президент України підписав закон про посилення відповідальності за статеві злочини проти дітей. Його сприйняття передбачало і створення так званого єдиного реєстру педофілів. До 16 квітня 2020 року в Мін'юсті мали запустити ресурс зі списками усіх засуджених за злочини проти статевої свободи та недоторканності малолітніх. Утім, служити на добробут суспільства реєстр, судячи з усього, так і не почав навіть у 2021 році. Ми направили в Мін'юст запит про роботу реєстру і отримали таку відповідь. На сьогодні продовжується дослідна експлуатація програмного забезпечення реєстру. До участі в тестуванні програмного забезпечення реєстру залучені установи пробації та установи виконання покарань. На думку ініціаторів створення реєстру педофілів, він мав стати головним запобіжником повторення злочинів проти дітей. Адже серед тих, хто може ними скористатися – керівники дитсадків, шкіл, лікарень, дитячих таборів, санаторіїв, спортивних шкіл та інших дитячих організацій. І при прийомі людини на роботу керівник закладу міг би перевірити, чи немає часом його потенційного працівника у реєстрі. Він має право зробити запит і отримати відповідь на нього. І це є обов'язковою умовою, наявність відповіді з реєстру при прийнятті на роботу. Чому? Тому що дійсно люди з цим розладом потягу статевого, яких приваблюють діти, вони дійсно воліють працювати в дитячих закладах. І одна з цілей – запобігти тому, щоб ці люди працювали в дитячих закладах. Деякі ж експерти сумніваються в ефективності відкриття реєстру педофілів. Адже ні волинський тренер, який чіплявся до юної спортсменки, ні столичний завгосп, який напав на 10-річну школярку, ні львівський пастор, який розбещував вихованок, не були раніше засуджені за розбещення дітей. І, відповідно, не потрапили б у цей реєстр. А ще противники його запровадження навіть радіють, що реєстром так ніхто й не почав користуватися. Адже у ситуації, коли суспільство має недовіру до правоохоронної та правосудної систем, будь-які списки, які дуже чітко окреслюють і таврують людину, завжди викликають сумніви і настороженість. Тому що іноді ні в чому не винні люди можуть отримати клеймо педофіл. У нас майже немає виправдовувальних вироків, а по цих злочинах там тим більше. Якщо вже обвинуватили, має бути засуджений. Я знаю купу людей, які яростно просто борються за своє ім'я, чесно, і не можуть нічого зробити. Розумієте? У цих умовах робити такі речі не можна.
створення реєстру з детальною інформацією про засуджених за статеві злочини щодо дітей викликав гарячі суперечки між експертами ще на етапі прийняття цього рішення. З одного боку, його ефективність викликає великі сумніви через те, що сотні схильних до педофілії роками уміло приховують свої нездорові інтереси від оточуючих і мають серйозні шанси ніколи не потрапити у поле зору правоохоронців і суддів. З іншого ж боку, експерти говорять, що існування реєстру все ж знижує шанси дітей зустріти розбещувача у тих місцях, де вони бувають найчастіше – дитячі садки, школи, інтернати, гуртки. Утім, це лише за умови, що керівники таких закладів не будуть нехтувати можливістю перевіряти у реєстрі тих, кого планують взяти на роботу. Але відповідь на питання про доцільність або ж навпаки помилковість прийнятого закону про створення реєстру можна буде отримати лише після того, як у Мін'юсті його нарешті протестують. Тестують та запустять у роботу. Коли ж це станеться, наразі питання відкрите. Тут є велике питання щодо того, наскільки повною буде ця база і наскільки вона буде, скажімо так, працювати на подолання взагалі цієї проблеми. Відповідно, те, що вона становить факт втручання в право на приватність, це 100% порушення. Якщо ми на противагу цьому дивимося, наскільки вона зможе виправити ситуацію, знов-таки повертаємося, вона навряд чи зможе виправити ситуацію. Щодо ефективності реєстру, то слід говорити про, скоріше, навчання керівників відповідних закладів, закладів освіти, закладів охорони здоров'я, які опікуються дітьми. Щоб вони мали такий обов'язок і мали таку звичку, коли приймають людей на роботу, перевіряти через реєстр дані, чи не зафіксована ця особа там. ЧП-інфо. Бачити, щоб жити.